Новорічній ялинці у Дніпрі – бути. Про це написав міський голова Борис Філатов у своїх соцмережах. Утім, чи потрібна ялинка нашим жителям? Дізнавались у народних експертів. Я думаю, що це на часі, тому що маленьким дітям і всім, хто не мешкає в нашому місті, хотілося б хоча якогось свята у ці темні часи. Тому я думаю, що чому ні? Це зараз не актуально. Це не так, як було раніше, що ти приходиш на ялинку, а зараз буду... Кажу від себе, я би злякалась йти, тому що це не є небезпечним, це скупчення людей. Та... Всі гроші ЗСУ, всі гроші отам тим, що в окопах. З одного боку, люди хочуть свята, напевно, деяка частина людей хоче свята, і я, в принципі, знаходжусь рядом з тими, хто хоче свята. Але я розумію, що є дуже багато проблем, що є куди вкладати гроші, і головне свято настане тоді, коли Україна переможе все ж таки цих покидьків. Я вважаю, грошей нема. Мабуть, краще купити там, я не знаю, який-небудь гранатомет. Я якби і не проти, але ж нам дуже не вистачає снарядів, всього, що треба для захисту нашої країни. Тому ні. Двобічна стара ситуація. Вона потрібна, бо людям потрібно на дещо відволікатись, окрім всього навколишнього. Однак витрачати кошти зараз на неї недоречно. Можливо, якийсь компроміс. Дещо середнє. Що, ще не знаю. Однак, щось середнє. Однак, не її. Хто його знає? Може, і потрібно. Дітям свято. Аби тільки б горя не було. Я думаю, все ж таки це свято і, може, з правилами безпеки це буде враховано. Я думаю, що це може бути так. Я даже не знаю, если честно. Но я думаю, в такое сложное время, если это недорого, можно немножко порадовать людей. Дітям завжди потрібне свято, тому якщо буде ялинка для них, чому ні? Я думаю, можна обійтися без ялинки, насправді. Тому що скупчення великого народу провокує агресора. Я вважаю так. В прошлому році я теж був проти. І зараз я так думку я не поміняв. Я рахую, що все ж таки можна зробити якесь невеличке свято для дітей, тому що зараз дуже скрутний час, і все ж таки дитинство має у дітей продовжуватися.